Велопарад дівчат стартував о 10 ранку. Ближче до цього часу на площі Запорізькій зібралися учасниці, яких організатори запрошували приєднатися до заходу у зручному для них, але не спортивному одязі. Зараз дівчата за нашими підрахунками велосипедистів менше виїжджають на вулиці міста на велосипедах. Це означає, що вони не відчувають безпеку на дорозі на велосипеді. І ми би хотіли, аби велосипедна інфраструктура швидше розвивалася безпечно для всіх учасників дорожнього руху. І відповідно дівчата могли обирати велосипед як транспорт і вдягати те, в чому вони хотіли би на ньому їхати, а не одягати спортивний одяг, що за них може вирішити їх велосипед. Серед учасниць велопараду ті, хто нещодавно почав опановувати навички їзди на велосипеді, каже запоріжанка Тетяна Відерголь. Для неї це поєднання задоволення та користі для здоров'я. З велосипедом я дружу з 5 лет. З велосипедом я товаришую з 5 років, але серйозно почала їздити з 2000-х років. Дізналася про цю акцію з Фейсбука, адже перебуваю у співтоваристві «Велорух Запоріжжя», тому вирішила приєднатись до учасників. Учасниця велопараду дівчат Cycle Chic Світлана каже, дискомфорт під час руху створює відсутність велодоріжок у Запоріжжі. Третій рік поспіль я їжджу велосипедом. Доріжок у місті немає, це погано. Незручно пересуватись, адже на дорогу я боюся виїжджати. Намагаюсь їздити тротуарами, сигналю перехожим та посміхаюсь. Загалом ідея дуже гарна. Можливо, хтось зверне на нас увагу. Учасниці велопараду дівчат у супроводі представників патрульної поліції подолали маршрут завдовжки 6 кілометрів. Від площі Запорізької до обласного центру молоді. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.